9 листопада 2023 року літак Сі, j сімджей військово військовоповітряні сили чаду виконав аварійну посадку в аеропорту Нджамани через поломку стійки шасі. Літак, був виготовлений італійським виробником Елини Аїрмакчі у 2014 році, зазнав аварійної посадки. Сі j Spartan є тактичним транспортним літаком середнього розміру, який може перевозити до 11,5 тонн корисного вантажу або 60 військовослужбовців. Він призначений для роботи в суворих погодних умовах та виконання різноманітних завдань, таких як транспортування військ та вантажів, медична евакуація, десантування з повітря, пошук і порятунок, а також гуманітарна допомога. Військово-повітряні сили Чаду придбали два Си 27 j Спартан у 2013 та 2014 роках відповідно, замінюючи застарілі Ан 26 і розширюючи флот єдиного Си сто від харкелис Ці Сі си, двадцять сімджей Спартан були важливими для забезпечення чадських військових можливостей боротьби з тероризмом у великих, віддалених, малонаселених і погано контрольованих регіонах на півночі Сахари та Сахелі.